Нафтобаза в Краснодарському краї потерпіла від удару та отримала серйозні пошкодження в результаті прильоту групи безпілотників. Цю інформацію повідомляють місцеві засоби масової інформації. Рано вранці 9 травня, близько 4 години 00 хвилин, група складом з семи безпілотників атакувала російську нафтобазу поблизу селища Юровка у Краснодарському краї. В результаті атаки кілька резервуарів із паливом були пошкоджені та загорілися. За попередніми даними, постраждалих немає. Місцева влада також підтвердила факт атаки безпілотників та вибухів на нафтобазі. Нафтобаза в Юровці є типовим об'єктом нафтової інфраструктури, де розміщено п'ять великих резервуарів об'ємом п'ятьох тисяч кубометрів кожен, а також низка менших. Також на території бази є залізнична гілка, призначена для прийому цистерн з паливом.